Лист, який поширюється в мережі про те, що Міністерство освіти та науки і Міноборони нібито просять керівників закладів освіти зібрати дані про школярів 2008 року народження на виконання розпорядження уряду про затвердження порядку ведення єдиного держреєстру призовників, є фейком. Про це повідомляє Міносвіти. У міністерстві зазначили, що Російська Федерація регулярно проводить інформаційні операції в мережі і порадили людям ретельно перевіряти інформацію, звертатися до офіційних джерел, дбати про медіагігієну та бути пильними.